Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. І у цьому відео ми поговоримо про наші драбини. У нас їх є декілька типів. Є стрімянки, є ось такі універсальні драбини, є телескопічні і є ще драбини-трансформери. Драбини-трансформери – тема достатньо об'ємна, тому саме цей тип ми винесли в окреме відео, яке буде трошечки згодом. А наразі ознайомимося з іншими нашими драбинами. Але перед цим прошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк та написати коментар. Можливо, якась з них у вас вже є і у вас вже є якийсь досвід експлуатації цих драбин. Буде цікаво почитати. Давайте поговоримо про це в коментарях. Не будемо затягувати і почну одразу з стрімянок Altezza. Це, знаєте, такий домашній варіант, який, ну, це не забороняє використовувати його професійно, наприклад, там маляром, штукатуром чи ще комусь на будівництві. Але суто через їх розмір я би їх більше відносив до домашніх і через візуал. Вони достатньо красиво виглядають. Вони у нас є на 3 і на 4 сходинки у версії з 3 сходинками. Висота осієї площадки 73 см. Якщо ми говоримо про версію на 4 сходинки, то це буде 96 сантиметрів. В чому фішка цієї стрімянки особисто для мене? Що вона дуже і дуже тоненька. Тобто, умовно, в ту нішу, де у вас стоїть дошка для прасування дома, ви можете поруч поставити і цю стріміаночку. Бо навіть якщо у вас звичайні потолки 2,5 метри, а може у вас і 3 метри, то така невеличка стріміаночка буде дуже зручна для того, щоб залізти на якісь високі полички. Це дуже і дуже зручно і, як можете бачити, вона дуже і дуже компактна. І в складному вигляді її висота 128 см, а товщина 4,7 см. Зовсім трошечки товще нового айфона. Я ще забув дуже важливий момент, що в Altezzi на кожній сходинці, окрім того, що вони такі, знаєте, ребристі, тут ще є такі прогумовані полосочки, щоб ваші ноги, там капці чи кросівочки, в чому ви будете на неї залазити, не просковзували, навіть якщо буде волога. Переходимо до стрімянок серії Profit. Їх у нас також 2 на 5 та на 6 сходинок. Вони зроблені так само з алюмінію, як і попередні стрімянки. І тут так само є такі насічки на сходинках для того, щоб ваші ноги краще трималися на цьому алюмінії. До речі, ви могли звернути увагу, що я до вас їх підставляю просто однією рукою, бо вони абсолютно нічого не важать. Ця важить 4,5 кілограма. Тобто навіть найтендітніша жіночка зможе її спокійно переставляти. Я вже мовчу про Altezzu. Я думаю, що для стрімянок все-таки найважливіше – це висота найвищої сходинки. Так от, версії на 5 сходинок найвище – це 100 см, версії на 6 сходинок найвище – це 121,5 см. Тобто, умовно, ви маляр, у якого зріст 1,80 м, стаєте на драбинку з висотою верхньої сходинки 1,20 м і отримуєте 3 метри робочого простору, не піднімаючи руки. Якщо піднімете, то буде і 3,20, і 3,30, і з перфоратором буде зручно працювати на цій стрімянці, оскільки тут достатньо велика платформа. І ще плюс – достатньо високо розташована ця перекладина верхня, на неї буде зручно і спертися, і колінами впертися. Просто, ну, драбина зроблена для роботи. Щодо надійності. Драбина зроблена з високоякісного алюмінієвого профілю, і ви можете звернути увагу, що вона з додатковими ременями, щоб вона просто у вас не роз'їхалася. Ну, вона і так не роз'їдеться, бо як мінімум ще остання сходинка тримає, але, я думаю, перестрахуватись ніколи не буде зайвим. З приводу верхньої сходинки. Вона просто так сама не складається. Тут є запобігач, який треба нахилити, і тоді все, тоді вона вже складеться. До речі, на Altezzi так само є запобігач. І перед тим, як ми перейдемо до найбільшої драбини, я розкажу про драбину, яку я купив собі додому. Це наша телескопічна драбина. І я знаю, що у багатьох людей є таке упередження ставлення саме до цих драбин, бо вони можуть бути ненадійними, там, чи там страшно на них залазити і так далі, і так далі. Це не так. По-перше, є ремінь для того, щоб нормально можна було фіксувати сходинки, і потім ви її так собі взяли і понесли. Далі. На яку висоту вам треба, на таку розкладаєте. Чікс, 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 чікс. Можливо, у вас в цьому моменті закрались якісь підозри, що вона може вас не витримати. Друзі, витримає. Зараз ви можете бачити на екрані відео, де пожежники тестують таку саму драбину, ну, можливо, з іншими наліпочками, бо і драбина достатньо давно, і тестування це проводилось достатньо давно. Але якщо ви попросите нас про це в коментарях, я думаю, нам буде нескладно провести таке тестування ще раз. Особисто я цю драбину використовую в погрібі, і в мене є ще така, називаємо так, підземелля, де сховані щотчики по приватний будинок. І вона там себе показує супер чудово. Так само супернадійний алюмінієвий профіль, так само є засічки на всіх сходинках. У нас цих драбин в асортименті є 3 штуки, найменша 2,6 метра, середня 3,2 метра і найбільша 3,8 метра. Це у нас 3,2 метра середня. Я б ще звернув увагу на те, що тут є декілька, знаєте, систем безпеки. Ми розуміємо, що складається вона ось таким чином.
На цьому моменті ви могли побачити, що тут є спеціальні демпфери на кожній сходинці, які, навіть якщо ви якось отак взялись, не дадуть вам травмувати пальці. Що, як на мене, дуже і дуже добре. Дивіться, я нарочно засовую пальці, але це дуже незручно, якщо чесно. Працювало. От, як бачите, це достатньо безпечно. Звісно, я не раджу туди пальці засовувати. Знаєте, це така крайня міра, якщо вже щось задумалися там чи ще щось, то так, воно вас вбереже. І ще б з переваг я відмітив, що тут продумана не тільки сама конструкція драбини, а й те, на чому вона стоїть і те, куди впирається. Тут є такі рефлені накладки пластикові, які будуть краще триматися на тому матеріалі, куди ви упрете драбину. Знизу є такі потужні пластикові накладки, вони такі напівкруглі, щоб ви могли ставити драбину обидві сторони і вона краще трималось. Також тут є така імітація, знаєте, підошви чи то автомобільної гуми, протектору, для того, щоб вона краще трималася на тому матеріалі, на тому місці. Я навіть, знаєте, як робив? Ставав так над погрібом, отак от брав її і отак от розкладав її вниз і собі спускався потім. І все з нею чудово. Коротше, якщо вам потрібна така, знаєте, універсальна драбина, щоб і на чердак, щоб і в погріб, і на грушу залізти, зірвати, це саме воно. Далі потім акуратненько собі збираєте її. І знизу, бачите, посередині є така штучка, за яку зручно тримати рукою. Ви собі так взяли і пішли з кадру. Ну, ми зараз повертаємось в кадр, ставимо цю драбинку от сюди. До речі, я ще жодного разу не сказав, що посилання на всі драбини є в описі під цим відео. Давайте ми це трошечки назад відставимо і перейдемо до ось цієї. Ці драбини у нас називаються універсальні, вони також є в двох розмірах. Максимальна висота меншого розміру – більше 5 метрів, а більшого розміру – майже 7 метрів. Тобто, коли ви їх всі три виставляєте так вертикально, умовно. Але ви одразу помітили, напевно, цю червону сходинку. І це остання сходинка, на яку можна підніматися максимально, коли драбина в режимі стрімянки. Але, дуже важливо, дивіться, зараз я покажу. Умовно поставимо так її. І дивіться, коли остання ваша ланка упирається умовно там в дах чи ще в щось, на неї можна підніматися далі вище, якщо висота після опори не більше метру. Якщо більше метру, то краще не треба. Вже буде трошки перевес, і це може бути небезпечно. До метру спокійно можете лізти далі. Я її залишу ось так, щоб показувати. Дивіться, ось тут на кожній ланці є ось такі крючочки червоні, а з іншої сторони, напроти цих крючків, є такі масивні алюмінієві гачки, які будуть тримати драбину, щоб вона не впала. А так вона не перекинеться, навіть коли ви залізете вище туди. Але я на всяк випадок уточню, що це не просто стрімянка, це універсальна драбина. Її можна і розкласти на супервисоку висоту, і як стрімянку використовувати, і навіть можна робити ось так. Чикс. І все, якщо вам не треба велика драбина, там просто, ну скільки тут, 2 з копійочками метри, просто собі взяли і пішли собі з дуже легенькою драбиною. Вона реально, ну може пару кілограм важить, може 3 максимум. Так, повертаємо на місце. І ось так легенько, швиденько вона збирається. Як на мене, супер штука, особливо якщо ви будівельник, а якщо у вас ще є бус, куди її можна спокійно загрузити і возити між об'єктами, або універсал. До речі, я не сказав, але абсолютно всі наші драбини витримують навантаження 150 кг і ту собаку, яка гавкає на задньому фоні. Важливий момент, у цій драбині вже є така, знаєте, задня широка опорна балка. Вона ширше за стрімянку сантиметрів на 10 з кожної сторони. І, звісно, щодо безпеки, тут так само є ремені, які будуть тримати вашу драбину в режимі стрімянки. І, до речі, вони зроблені так, щоб ви могли спокійно її піднімати, і вам ці ремені не заважали цьому. І тут, ну, відкручувати, від'єднувати нічого не потрібно. Але я все ж таки хочу показати вам, як вона виглядає у розкладеному вигляді. У нас будиночок такий, ну, двоповерховий, 6 метрів буде. Давайте перейдемо на задній двір і подивимося, як це виглядає. Так, склали і несемо розкладати. Так. Піднімаємо першу секцію. Бачите, тут є ось такі червоні штучки. Це упор, це максимум, на що можна піднімати драбину. Все, бачите, далі вона не йде. І вже бачимо висоту, ну не знаю, ну 3.5 метрів точно там є. Це краще, звісно, робити з напарником, але, як бачите, і одна людина справляється. Може, трошки довше, трошки більш смішно виглядає. Але вона вже така, знаєте, квадрат маси вже такий, відчутний стає.
І бачите, тут також ми майже дійшли до упора, там вище вона вже не підніметься. Є дуже корисний лайфхак, про який мені сказав оператор після того, як я вже розклав драбину. Ви можете розкласти її на землі і потім підняти. Як треба ставити драбину, щоб вона вас нормально тримала? Ви маєте упертись ногами в саму драбину, і на витягнуті руки це має бути кут самої драбини. Давайте ми зараз так і зробимо. Поставимо її отак сюди. Впираюся. І давайте спробуємо залізти на неї. Знаєте, мені як колишньому промисловому альпіністу, там, до речі, десь ті, хто це питали, хто я такий, як колишній промисловий альпініст. Мені як колишньому промисловому альпіністу без страховки це робити трошки страшно. Вона хоч трохи і хитається, але знаєте, а якось відчуття невпевненості немає, напевно. Остання сходинка. Все. Далі, вище червоної, вже не варто вилазити. Ось так. Я не знаю, яка висота метрів, я думаю, 4 піді мною є точно. Там більше 2 моїх зростів точно. У мене висота 1,80 м. 4 є точно. Коротше, ось така драбина. Чудово працює. Тепер злізти. До нас тут прийшов гість. А ну, йди сюди. Каже, класна лісниця. А можна я полажу? Так, давайте складати. Як треба класти драбину? Якщо у вас є напарник, він наступає з однієї сторони. І ви отак, як по рукоходу, її просто опускаєте. І переходимо до складання. Складено. Все, готово. Ніяких труднощів, як ви могли побачити, тут абсолютно немає. Магія монтажу, і ми вже повернулися сюди. Само собою, ми попередній кадр зняли пізніше. А зараз хочу підвести підсумки по цим всім драбинам. Всі вони з класного алюмінієвого профілю. Всі вони витримують навантаження 150 кг, і у кожної з них своя задача. Особисто це місце в моєму сердечку займає телескопічна драбина. Я думаю, що ви під свої задачі також зможете обрати драбину, яка необхідна вам з нашого асортименту. Посилання на всі драбини буде в описі під цим відео. Заходьте, обирайте там, до речі, є і розгорнуті технічні характеристики. Також заходьте, вивчайте. Ви можете навіть взяти, обидві стрімянки Profit і додати їх в порівняння і подивитися, в чому їх різниця, в якому положенні, яка висота різна і так далі, і так далі. І обирайте ту, яка вам більше потрібна. Ну, а я переходжу до 5 правил закінчення наших відео. Перше, це, звісно, поставити нам лайк. Ми старалися. Я думаю, це лайку точно заслуховує. Друге, звісно, напишіть коментар, яка драбина, на вашу думку, вам необхідна, або, можливо, у вас вже є. Давайте поспілкуємось про це в коментарях. Третє, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. У нас, до речі, скоро буде новий дайджест з новими знижками та акціями. Не раджу пропускати такий контент. Четверте, обов'язково донатьте на ЗСУ, наближуйте нашу перемогу так, як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.